За останні 10 років кількість різноманітних ЗМІ, що займаються інформуванням аудиторії щодо подій на фронті, суттєво зросла. Це, в свою чергу, призвело до певної конкуренції і до покращення якості сюжетів в результаті. Бо, хай як цинічно це не звучить, щоб мати широку аудиторію, навіть про війну треба розповідати цікаво. Триває 11-й рік російсько-української війни. І щодня з'являються нові канали поширення інформації про події на фронті. Між ними виникає своєрідна конкуренція, отже загальна якість сюжетів покращується. Моє прізвище Руденко. І це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Десантно-штурмові війська, а зокрема 95-та бригада, були задіяні в найважчих операціях Сил оборони України. Вони не тільки проводили штурмові і рейдові дії, а за потреби утримували позиції. За словами командира 95-ї бригади, оборона Торецька, яка відбувається просто зараз, це чи не найважче їхнє завдання за останній час. Тут є все – листяний ліс, посадки, приватні одно-двоповерхові будинки та багатоквартирні висотки. І скрізь своя специфіка ведення бою, пояснює комбриг. На офіційній YouTube-сторінці 95-ї бригади нещодавно було опубліковано відео про ці події. Я вам скажу так, за мою посаду на командира бригади 1,9 місяців, це зараз найважчий бій, я вам скажу. Особливо найважчий був, коли я зайшов сюди 3 тижні назад. Це північна дружба і також південне. Ті околиці ліс обумовлюється тим, що є всі види бою, включаючи зараз бригади веде, це ліс листяний, своя, своєобразність, своє ведення бій, посадка, частні будинки одноповерхові, двоповерхові і багатоповерхівки. І це, грубо кажучи, різні види бою. Турецька майже вже нема. Все згорівши, все розбомблено і продовжується кожен день. Каби, міномет. Усе тримається на людях. І якщо в них немає волі до перемоги, то не допоможуть ані сучасне озброєння, ані великі гроші. Військовослужбовець на псевдо «Слон» отримав позивний за неймовірну впертість у досягненні мети. Зазнавши важкого поранення, він знайшов у собі сили, щоб відновитися і повернутися у свою бригаду. Коли служба в рідній бригаді – це не просто обов'язок, а покликання, це надає сили йти вперед, попри всі труднощі. Історія, яку на своїй офіційній сторінці опублікувала 60-та окремо механізована інгулецька бригада, це яскравий приклад справжнього патріотизму і незламності духу українського воїна. Зараз я старшина роти, був, починав кулеметником. Чому мені дали «Слон»? Тому що впертий постійно, як це на своїй цілі, я доб'юся. В цьому. Придам, мене все вийшло, і завжди. Я це впрусив одне, не буду робити його до останнього. Так само побратимів, я там оставався сам на позиції з пулеметом, крив 3 суток, і по мені вогонь дуже великий вели. Ну, нічого, видержали, пацани прийшли, поміняли мене. Все було добре. Це був населений пункт Іванівка, Херсонська область. Тоді нагороджений був орденом за мужність. Так ми потихеньку пішли, взяли Ольгина без одного патрона практично. Звісно, там вогонь по нам крили суток 3. Ну нічого, ми взяли. Тактична медицина – це комплекс заходів, які здійснюють просто на полі бою, аби врятувати життя поранених чи травмованих військовослужбовців. Варто розуміти, що першу допомогу на полі бою боєць має вміти надавати собі сам. Адже під ворожим вогнем побратим чи бойовий медик просто не зможе швидко дістатися до пораненого. А ще варто розуміти, що знати, як надати допомогу і справді вміти це робити – це, як то кажуть, дві великі різниці. В умовах бою часу пригадувати порядок дій вже не буде, не кажучи вже про те, коли військовий зазнав контузії. Саме тому є протоколи надання допомоги, у яких чітко розписані алгоритм і послідовність дій у різноманітних ситуаціях. І тому всі дії мають бути відпрацьовані до автоматизму. Щоб надавати першу допомогу, медична освіта не потрібна. Проте інструкторка з тактичної медицини Валентина таку освіту має. Тож вона не тільки навчає, як накладати турнікет чи тампонувати рану, а ще й у процесі навчання пояснює, чому ту чи іншу дію слід виконувати саме так, а не інакше.
14-та механізована бригада, офіційна сторінка, відео про навчання тактичної медицини. Мені подобається навчати хлопців, тому що я знаю, що мої знання принесуть велику користь. У них на полі бою є тільки аптечка, якою вони можуть скористатися. Тому вони мають знати, які використовувати засоби допомоги і врятувати собі життя. Я прийшла служити в 16-му році, я вже виконувала свої службові обов'язки в Луганській та Донецькій області, надавали допомогу хлопцям. Також навчала і також допомагала при пораненнях. Я їм розповідаю дуже багато з особистого досвіду, як це відбувається на практиці, як в теорії, як потрібно правильно спрацювати. У мене є медична освіта, це дуже великий плюс для інструктора з тактичної медицини, тому що я розумію це все зсередини. На офіційній сторінці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» в межах проєкту «Розбір польотів» нещодавно з'явилося нове відео. У цьому епізоді ви зустрінетесь з екіпажем самохідної артилерійської установки 2С1 «Гвоздика». Бійці діляться спогадами про найяскравіші ураження цілей на полі бою. Артилеристи згадують пам'ятні моменти і висловлюють думки щодо майбутнього війни. Герої проєкту розповідають про артилерійські традиції та пояснюють, чому війна стосується кожного. Артилерія – це мистецтво бути першими там, де життя бореться зі смертю. Влучність, швидкість, знання та сміливість рішуче будує дорогу перемоги над ворогом, який завмирає, коли холодноярська артилерія говорить «краще між небом та землею». Міцніші за сталь і швидші за звук. Артилеристи 93-ї бригади «Холодний Яр». Нині FPV-дрони стали настільки серйозною зброєю, що в деяких аспектах суперничають з артилерією, а іноді навіть переважають її. Та все ж цілковито замінити артилерію дрони не можуть. І за правильної організації процесу безпілотна авіація артилерію ефективно доповнює. І саме така взаємодія – ключ до успіху. Знищена бронетехніка, мінометні позиції з розрахунками, бліндажі з окупантами, укриття ворога – все це робота екіпажів FPV-дронів роти ударних безпілотних авіаційних комплексів зведеного підрозділу 153-ї бригади. Разом з командиром на псевдо «Шериф» вони наполегливо йшли до своєї мети, налагодили командну взаємодію, вдосконалили технічну складову та вийшли на оптимальний бойовий ритм. На Харківському напрямку екіпажі 153-ї бригади застосували всі свої знання та вміння для щоденних ударів по противнику на передовій. І на офіційній сторінці бригади вийшов репортаж про ці події. Колектив достатньо молодий, але є хороші мотивовані хлопці. Є спеціалісти, які пройшли навчання в навчальних центрах, приватних школах. І зараз таким колективом сформуємо єдиний організм. Вчора ми відпрацювали укріплення, бліндаж. На нашому напрямку ворог почав ховатися і трошки його відтіснили. Трошки відтіснилися, цілі тяжче зараз знаходити, ну, тобто вони ближче до кордону. Хлопці злагоджені, вони вже мали якби навики, і це дуже сильно допомогло насправді. Від мене конкретно було потрібно, це просто дрони і засоби для ураження, а вже відповідний факт і те, що вони створили, це безпосередньо команда. ППО – протиповітряна оборона. Це складна справа, а військові, які тримають ключі від неба, не часто мають можливість розповісти на загал про свої здобутки. При цьому військові, які служать у системі ППО, буквально захищають небо над головами своїх рідних. Загалом, система ППО нашої країни демонструє ефективність, якої досі не демонструвала жодна система ППО у світі. І варто розуміти, що такий показник – це результат важкої і системної роботи. Хто береже наше небо? Як це відбувається? Дивіться у документальному фільмі на YouTube-сторінці Повітряних сил України.
Якщо порівнювати з футболом види авіації, то нападаючі – це є штурмовики. Ті, хто грають по флангам і, можна сказати, прикривають нападаючих – це є винищувачі. Ті, хто грають в захисті, можна сказати, що це бомбардувальники. ППО можна віднести це як ворота. Налетить, ти по ній стріляєш. Занадто все просто. От і все. До повномасштабного ніхто на нас не звертав особливо уваги. Ніхто і не знав, що ми, на що ми. Зараз всі побачили, всі відчули нашу роботу. Ніхто в світі таких цілей не збивав. Балістичні ракети. Нам пощастило. Ще з такою роботою. Офіційних відеоресурсів доволі багато. І насправді це добре. У цьому випадку, що більше, то краще. Бо якщо про війну не розкажуть друзі, то про неї розповідатимуть вороги. Отже, це не фінал. І я наголошую на цьому. Це точно не хіт-парад. Це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Підписуйтесь на канали бригад, представлених у цьому відео. Підтримуйте наше військо. Підтримуйте один одного. Побачимось наступного тижня. До побачення.